На період дії воєнного стану в Україні значно спростили процедури отримання водійського посвідчення. Відтак, готуватися до теоретичної частини можна онлайн, а здати іспити – в будь-якому сервісному центрі МВС. Так, внутрішні переселенці мають право складати практичну частину іспиту у будь-якому найближчому відділенні МВС, незалежно від того, в якому було складено теоретичний іспит. Кабінет міністрів вніс поправки в деякі нормативні акти, які стосуються реєстрації транспортних засобів, видачі посвідчення і разом з тим підготовки, передпідготовки, підвищення кваліфікації водіїв. Ми вже практикуємо, знову таки, от дистанційне навчання в цих тих самих в цих додатках реєструється, проводимо, але практичні, тут вже без питань, тут вже обов'язково особа має бути. Ви вже бачили наш навчальний майданчик, де якраз можна відпрацювати абсолютно всі ті, здобути, верніше, всі ті навички для безпечного керування транспортних засобів, які необхідні, щоб вже після цього вже виїжджати на загальну транспортну мережу. Віднедавна вивчати теорію з викладачем можна і дистанційно, за допомогою додатків Zoom, Skype, Google Meet та інших. Крім цього, є різні застосунки, які теж сприятимуть вашому навчанню. Встановивши їх на свій гаджет, ви отримаєте змогу в тестовому режимі перевіряти свої знання. Однак спеціалісти радять курсантам при можливості відвідувати і навчальні заклади, адже тут можна дізнатися багато цікавого та навіть попрактикуватися перед практичною їздою. Підготовка водіїв здійснювалася, скажімо, на легковій автомобілі. Там 100 годин було теоретичних занять і 40 годин практичного водіння. Зараз на 20% оця постанова дає можливість не лише по категорії Б, і до інших категорій. Там С1, С, все є. І так далі на 20% змінити. Ми працюємо, є так звана додаток або програмне забезпечення автоматизоване робоче місце автошкола. І от туди якраз заносяться ці всі програмки, кожні 10 днів туди обов'язково скидати інформацію. Хто проводить навчання, графіки навчання, з яких конкретно дисциплін, хто проводить практичне навчання, коли конкретно, з якого періоду і так далі. Оці вся інформація заноситься. Крім того, Кабмін прийняв постанову про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо теоретичної та практичної підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів. Нормативний акт передбачає розподіл навчання в автошколі на два етапи, що передбачатимуть теоретичну підготовку, за результатами якої заклад видаватиме слухачу відповідне свідоцтво, яке буде дійсним протягом одного року, та практичне керування транспортним засобом, за результатами якого заклад видаватиме слухачу свідоцтво про закінчення практичної підготовки. Воно буде дійсним протягом 2 років. До цього часу проводилися теоретична частина підготовки водіїв, і вже, скажімо, там після 8-ї теми ми вже починали практичну підготовку. Диференціація в чому? Теоретична частина, повністю завершили. Навчальний заклад видає спеціальне свідоцтво, ще не знав, як воно буде виглядати, то вже побачимо трошки пізніше. Свідоцтво, з цим свідоцтвом особа, яка кандидат у водії, йде в сервісний центр, здає теоретичну частину. І лише після цих результатів допускається до навчання практичного водіння. Після того, як в навчальному закладі, і знову таки диференціація така сама, що, скажімо, в плані, де конкретно ця особа проходить навчання. Це в тому ж самому закладі, де проводила теоретичні, де проходила теоретичні, чи в якомусь іншому закладі. На вибір безпосередньо самого кандидата. Отже, допуск до навчання та здачі іспиту з практичного керування транспортним засобом особа отримує лише після успішного складання теоретичного іспиту у сервісному центрі МВС. Усі етапи цієї процедури фіксуються. Зараз на період воєнного стану спрощено практичний іспит в тому, що якщо, скажімо, по положенню було 10 хвилин, особа спочатку іспит складала на навчальному майданчику, і 20 хвилин на загальній транспортній мережі, в загальному транспортному потоці. То зараз просто трошки спростили, що от на навчальному майданчику це 10 хвилин цих забрали. Але 20 хвилин прямо вже виїжджає на маршрут, і от по конкретному маршруту, який зареєстрований в сервісному центрі, на цьому маршруті особа
якраз дає. І от ці відеоматеріали, вони обов'язково до особової справи в сервісних центрах долучаються. Сумлінне ставлення до навчання водінню – це запорука безпечних поїздок та маневрів на дорозі. Перед тим, як сісти за кермо та самостійно пересуватися містом, курсант повинен здобути всі необхідні навики на майданчику полігоні. Від його облаштування теж багато чого залежить, розповідають інструктори. Тому радять звертати увагу на наявність різного типу перешкод, дорожніх знаків, переходів, перехрест, кілець та інших засобів, що створюють максимально реалістичні умови та дорожню обстановку.